На календарі 11 червня, четвер. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 46 хвилин. Тривалість дня 15 годин 49 хвилин. Місяць у Овні, йде 24-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Олександр, Андрій, Марія, Фаїна. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, якщо багато жита з'явилося, значить грибів багато збереш. 11 червня можна було гадати про ціну хліба з жита. Так, якщо вона цвіте у нижній частині, прикмета того, що хліб буде коштувати дешево. Якщо зсередини чи зверху, то відповідно ціна буде звичайною або високою. А зараз якою буде погода 11 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер північний 2,5 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1999 році, а мінімальна 9,5 градусів тепла у 2004 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 11 червня? Овни. Сприятливий день. Посилюється життєвий потенціал, впевненість, сексуальність, особиста чарівність. Спілкування з друзями, зустрічі з цікавими людьми або творчі шукання успішні та принесуть задоволення. Тельці. Активний творчий день. Зосередьтеся на головному. Ви з усім впораєтеся, навіть якщо доведеться викластися повністю. День обіцяє стати сприятливим для подальшої діяльності. Близнюки. День сприятливий для активних дій у комерції та бізнесі, вірогідні вигідні пропозиції або фінансовий прибуток. Удача не залишить вас у взаєминах з оточуючими або близькими людьми. Ваші таланти і здібності будуть оцінені по достоїнству. Раки. День обіцяє стати сприятливим для подальшої життєдіяльності. Головне – зробити гармонійними відносини з оточуючими. Зовні ви можете виглядати досить оптимістично, але це тільки ширма, якою ви спробуєте відгородитися. Леви. У прояві романтичних почуттів слід бути обачними, навіть трохи жорсткими і розважливими. Це дозволить вам краще розгледіти предмет своєї уваги і захистить від можливих неприємностей у відносинах. Діви. Цей день присвятіть спілкуванню, зустрічам або творчим пошукам. Корисні групові заняття, фізичні навантаження. Бажано відправитися в гості або прийняти гостей у себе. Терези. Небезпечний напружений день. Творчий потенціал значно знизиться. Вас чекають неприємності, тому постарайтеся уникати необережних висловлювань та зловживання алкоголем. У сфері інтимних відносин вірогідна нестабільність. Скорпіони. Сприятливий день, який дозволить вам проявити свої здібності в самих різних областях. Посилиться інтуїція та дар передбачення, активізується громадська діяльність. Сьогодні необхідно виключити алкогольні напої, дотримуватися здорового способу життя. Стрільці. Сприятливий день для вирішення фінансових проблем. Вірогідні вигідні пропозиції, які вам доведеться вирішувати разом з партнером. Сьогодні сприятливі контакти з чиновниками, ділові зустрічі та оформлення документів. Козероги. Посилюється аура, життєвий потенціал, особиста чарівність. Цей день присвятіть спілкуванню, зустрічам або творчим пошукам. Ймовірно, різні справи і дрібні проблеми змусять докласти значних зусиль, однак, швидше за все, не принесуть бажаних результатів. Водолії. У цей день може виникнути ряд проблем, спровокованих діяльністю заздрісників. Їм вдасться дізнатися те, що ви хотіли приховати від сторонніх очей. Ці події можуть спричинити за собою негативні зміни у всьому вашому житті. Жінки-водолії повинні уважніше придивитися до своїх партнерів і переглянути свої відносини. Риби. День активізації темних сил. Події цього дня можуть посилити ваше занепокоєння і перечуття небезпеки. Основні неприємності торкнуться і матеріальної сторони життя, вірогідні крадіжки або пограбування. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!